Фармадол – таблетки від головного болю. Ти думаєш, контрабанда – то для людей з великим розумом? Треба панфіра наказати. Сину, я не маю таланту. Що роблю, то не люблю, а що люблю, то не роблю. Сину, ти маєш світлу голову. Чимось інакшим можеш в житті займатися. Життя української родини в селі поруч із румунським кордоном без прикрас. Жива говірка, реальні локації та титанічна достовірність. Саме так працювала команда стрічки «Памфір». Фільм режисера Дмитра Сухолитко-Особчука вже здобув тисячі шанувальників. Серед них – співак Святослав Вакарчук. «Памфір» – глибоке українське кіно. Саме такі фільми рухають українське кіно вперед. Висока естетика, увага до культурних кодів. Ще під час прем'єри на Каннському кінофестивалі «Памфір» зірвав рекордні оплески від зали на 6 хвилин. Шляху до успіху передувала копітка робота. Понад 1000 кандидатів пробувались на ролі у «Памфір», а головного героя шукали 1,5 року. Селянина Леоніда за прізвиськом «Памфір», що прагнув жити по совісті, але вимушений займатися контрабандою, зіграв актор Олександр Яцентюк. Для достовірного образу чоловіку довелося набрати 17 кілограмів. А от актору Івану Шараму заради ролі молодшого брата Памфіра, контрабандиста Віктора, довелося скинути 7 кілограмів. Водночас акторка Соломія Кирилова почала вживатись у роль дружини Памфіра Олени ще до того, як її затвердили. Киянка тимчасово переїхала жити до села, щоб краще зрозуміти свою героїню, а згодом влаштувалась на роботу на той самий завод, де за сценарієм працювала її Олена. Хлопчиків-близнюків зі стрічки «Памфір» кастинг-директорка фільму Ольга Любарова знайшла у будинку культури на Івано-Франківщині. А щоб максимально занурити акторів у обставини фільму до початку зйомок, режисер зібрав команду в спільну експедицію. Актори декілька місяців разом жили в сільському будиночку поруч із румунським кордоном. Зверталися одне до одного за іменами персонажів і вчилися розмовляти місцевою говіркою. Стрічку «Памфір» купили для прокату у 20 країнах світу. Український фільм вже побачили на великих екранах у Франції, Греції, Швейцарії, Литві. Українські глядачі можуть подивитися «Памфір» у кінотеатрах вже зараз. Ще більше ексклюзивних подробиць про роботу над стрічкою «Памфір» дізнаємось в акторів Соломії Кирилової та Івана Шарана. Ну, Соломія та Іван, актори фільму «Памфір» в нас в гостях. Доброго ранку. Хоч ви кажете, що все розповіли вже в сюжеті, але все одно, слухайте, цікаво якісь деталі дізнатися і від вас, як це всередині було, як все відбувалося. Після зйомок, після прокату, почали впізнавати на вулицях так яскраво, активно чи ні? Я скажу більше того, нещодавно ми кілька днів тому з Іваном їздили в Тернопіль. Ну, Тернопіль досить невеличке місто, і весь центр довкола театру крутиться. Ну, і кілька разів ми там проходили за день до показу нашого спеціального з акторами, то люди зупиняли, дякували дуже і навіть пригощали кавою, там якісь нам робили екстра знижки за нашу акторську гру, так і казав бариста. Так що дуже якось... Сподобалось. Не те, щоб навіть тільки впізнають, а дуже якось душевно хочуть якось до цього долучитись, подякувати. Ну, класно, ні? Слухайте, я не пам'ятаю таких фільмів взагалі навіть там, окей, в Україні, не в Україні, щоб одразу після однієї головної ролі, такої гучної, великої, там баристи робили знижку, розумієте? Ну, це вже про визнання народне, сорі, це вже про визнання народне. А от ми уважно дивились сюжет, та Івана там кілограми рахували, набрали, не набрали. Хто скільки схуднув, хто скільки набрав. Солі там інша історія була, та, але теж про кілограми там йшлося щось, та, теж так, треба звісно, було, да? Всім кудись кілограми сунули туди-сюди. Ага. А як це вимірювало, режисер? Так, вставали на вагу кожен ранок, він дивився, хліб. Ну, я ставав, я пам'ятаю. Серйозно, так? В кого забирав хліб з рук? Я прям звітом присилав фотографію.
фотографій, коли займався з фітнес-тренерами, скільки я скидаю в день, щоб дійти до результату вже. І скільки часу знадобилося на те, щоб підготуватися до ролі максимально? Ну, десь 2 місяці мені треба було це все, щоб я 7 кілограм забрав. Ось, ну, це були дуже важкі тренування. Якби я... У мене були 2 фітнес-тренери, я кожного дня з 9 там, до 11 займався, певна дієта. Ось, потім взагалі майже нічого не їв, а пив тільки одну воду з лимоном і там з медом і чуть-чуть кориці, і це так. Це важка праця, акторська, слухайте. Процес був. Думають, просто от красиве життя, знаєте, вийшли, знижки роблять баристи. Ні. Але можливо, це так органічно вийшло саме тому, що ви реально вживалися в ролі і ще до початку зйомок почали готуватися, жили десь там, да, або як ви, Соломія, працювали на цьому заводі для того, щоб зрозуміти, як це воно там все зсередини відбувається. Розкажіть про це. Ну, у нас була експедиція перед самими зйомками, десь 3 місяці. Тобто ми поїхали з всіма департаментами туди. Вся творча команда. Актори жили окремо від інших департаментів, ось, щоб ми ні з ким не входили в контакт, а чисто концентрувалися на роботі. Також у нас було таке правило, що ми мали право тільки говорити з Дмитром, режисером, і оператором. Тобто, щоб ми не відволікались ні на що, а тільки займалися тим, чим нам треба. А місцеві були там поруч з вами? Звичайно, так. У нас кожного дня були певні завдання, наприклад, одне із завдань таких було як набуття діалекту, тому ми кожного дня ходили з місцевими, спілкувались. У нас був коуч-тренер по діалекту з Криворівні, з якими кожного дня брали, читали різну літературу, ого, саме притаману цьому діалекту. Василь Зеленчук, він Василь зараз Зеленчук з Криворівні. Ага. Так. Ось мовний діалект, також от як Соломія працювала на заводі. І так кожен з акторів, якщо в сюжеті була якась певна деталь, яка потрібна для фільму, кожен якби ходив туди або займався чимось, що потрібно саме для фільму. А чи свійшло в ваш побут якісь такі слова, діалектизм звідти? Вжитку залишилося. Ну, мені здається, таке дуже коротке слово з 2 букв. Це вже слоган просто скоро буде. Бренд серед всього люду, раз так багато дивляться «Памфір». Йо! Йо, йо, це, йо, звісно. Йо, «Памфір». Це спочатку був там інший наш колега в «Йо до новин», да? Тепер ви додали так сили цьому. То вже 3 літери в «Йо», знаєш, а тут «Йо» просто. Івано, ти казав там на рекламі, ми коли зустріли щойно, ти казав, що в принципі люди питають, та вони ж не грають навіть, вони живуть. Це така найбільш наближена до документальності історія, хоча це художнє кіно. Тобто, ну так, актори готуються, експедиція, це нормально, слава Богу, є на це гроші, можливість. Але все одно така документальність. Це за рахунок чого? Ну, власне, мені здається, що це за рахунок того, що ти не якось не вигадуєш ролі, в тебе там якась мінімальна частина часу її втілити, те, що ти нафантазував, а ти дійсно вживаєшся, обживаєшся в просторі. Тобто це дійсно вживання таке, і по часу це була можливість для цього, і відповідно це і в кадрі. Воно влилось уже. Тобто, виходить, вам не треба було грати, ви просто це проживали і показували, ну, транслювали, ні, чи ні? Як це пояснити, може тобі вдасться? Ну, по-перше, у нас було дуже багато репетицій перед тим. Ось, спочатку з Дмитром, а потім вже підключився до нас сам оператор. Ось, і те, як історія, одна сцена йшла одним кадром, так, як ми рухались від точки А в точку Б, і це теж було дуже складно. І оцей проміжок часу від точки А в точку Б, тобто ти вже наскільки його відрепетирував точно, що коли ти вже заходив в кадр, якби тобі, ну, ти вже наскільки був якось в такому емоційному балансі от, рівний, що тобі не треба було ні плюсувати, чи чуть-чуть щось додати, тобто ти йшов як от так, як треба. Крута техніка така. Наталка Ворожбіт в інтерв'ю колись казала мені, що вона підбирала героїв, в тому числі для Кайдаша, дуже схожих акторів на персонажів, та, щоб їм було якомога менше вживатися і грати. Та? Ви схожі на своїх героїв у «Памфірі»? Так, я так. Ну, схожі, але потребувало, тому що все рівно люди, котрі живуть ближче до природи, котрі живуть в селі, в них навіть, як я прослідкувала за собою, в них навіть якийсь внутрішній темпоритм інший, ніж в людини міста, яка всюди десь спішить і постійно кудись не встигає. От, тому ніби сама, можливо, природа героїні, звісно, дуже близька, але елемент знаходження і перевтілення, він відбувався. Я вже казав, не знаю, чули, не чули, що я найбільш частий коментар бачив у Фейсбуці, що це найкращий фільм незалежної України. Та, все суб'єктивно абсолютно, я дивився фільм, мені вразила неймовірна натуралістичність. От то, що це натуралістичність прям супер, це прям однозначно. Розкажіть, чому для вас
це стрічка зараз, ну, яку от ви можете зараз людей закликати піти однозначно і не пожалкувати. Щоб хто не бачив, обов'язково сходив ще подивився. Ну, давай. Ну, Соль, будь ласка. Ну, перш за все, це кіно, яке точно сподобається і, ну, воно наскільки різношарове, різно, воно так збудоване, багатопланово, що точно кожен з глядачів з будь-якої професії, з будь-якої верст населення, з будь-якої, не знаю, вікової категорії, окрім до 16. До 16 не можна поки що, після 16 всі знайдуть щось для себе. Ну, можна з середини фільму дивитися, якщо що. Так, я вже маленький спойлер. Що? Так, Іване. Ну, я повторюсь те, як Соломія сказала, насправді фільм дійсно він багатошаровий, тому що, ну, насправді, на перший погляд мені здається, що це така проста побутова історія, так, про заробітчанина, який вертається. Яка, до речі, багатьом справді є зрозумілою. Ну, так, вона, от, да, це якби такий перший план. Ну, насправді, Дмитро, він насправді дуже цікавий тим, що він, як, ну, я його назвав таким босхівським художником. Ха. Ось, які, бо для мене ця картина, я коли вже дивився, я, ну, для мене це дійсно був такий тріптих Босха, цей, боже, як ця картина, «Сад земних насолод», ось, де все починається ніби з такого маленького раю, коли вертається головний герой, а потім все закінчується таким тотальним пеклом, як «Карнавал Маланка». Ось, тому там є дуже багато різних таких зашифрованих кодів, якби, яких треба для себе розкодовувати. Ось, тому для мене ця картина, якби, да, картина. Є картина, такі... картина. От дякую за це слово. Мене теж, да, от картина. Ти дивишся картину. Ще також з моєї персональної статистики, люди, хто подивився один раз, точно йдуть вдруге, а то і втретє. І бо сама щось інше відкриваєш для себе. Сама так? Я, наприклад, дуже часто залишаюся, як ми на презентації їздимо в інші навіть міста, залишаюсь подивитися, як зал реагує, і залишаюся подивитись, і кожного разу я така, воу, я цього раніше не бачила, хоча я вже там 10 разів дивилась. Тому... запрошую. Люди, спасибі вам за вас, правда. Ми пишаємося, що у нас є такі актори, що у нас є такі режисери, що все зійшлося, є такі можливості робити таке кіно і так правильно його робити, з таким підходом. Спасибі вам. Дякую. Сходіть в кіно, будь ласка. З понеділка по четвер. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Чи справді охоронець – убивця одеського бізнесмена? Не міг цього зробити. Він мав значні борги. Ті докази є недопустимі. Це єдиний свідок. Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням? У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися. Дітей у вас взагалі нема. Нема. Шок. Не хочете нічого сказати. Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті? Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути. Нічого ви не вдієте. Все схвачено. На вашого сина полювали. Будь ласка, послухайте мене. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.